Все, вже, не пропускайте нас два. Ні, не пропускаємо. А чого? Та я не знаю, щось наречений такий, мовчазний, серйозний. Він хоче до синього і нареченої. А в нас нема синього і нареченої. Як це немає, що написано? Робить. Які очі в нашої нареченої? Наречений. Голуби. Думай, останній шанс тобі даю. Або багато грошей. Давай. А це хто? Ви мені дописали. Молодець. Каже, ну давайте нам невесту пускайте. Зелені. Зелені очі? Да. Добре, проходь. Через фірку. Через ворота. А ти пройшов конкурс? Пройшов. Ворота треба відкрити. Від великого покання ви вирішили одружитися. Так. Ласкаво прошу, ось ваша наречена. Та покажіть ту наречену фірку. Наречену покажіть. Дивіться, яка в нас наречена. Що, наречена підходить тобі? Ні. Чого? Подивися, яка гарна. І готує добре, і прибирає, і господиня гарна. То що, все, поїхали в ЗАГС? Чого? Мені треба моя. Твоя? То проси. Голосно, голосно крикни. Кохана, виходь. Голосніше. Давайте всі вместе. Раз, два, три. Кохана, виходь. Не виходить, треба заходити, напевно. Пішли.
ready for this shit. Come on.